У Бердичеві визначили переможців бюджету участі. Два тижні містяни приходили до міської ради. Тут з-поміж 50 проєктів люди обирали 6, які, на їхню думку, покращать інфраструктуру міста. Аби їх реалізували, із міського бюджету виділили 600 тисяч гривень, тобто 100 тисяч на проєкт. Для 16-річних бердичевлян це був перший досвід у голосуванні, але долучились до нього і ті, кому далеко за 80. 16 березня робоча група із 15 депутатів, активістів та волонтерів почала підрахунок голосів. 1892 людини проголосували у рамках бюджету участі. 4,5 години знадобилось для того, щоб врешті визначити переможців. В районі м'ясокомбінат переміг проект під номером 31, це благоустрій парка шкіроб'єднання. В другому районі, в районі Карнилівка, переміг проект номер 3, це благоустрій озера біля рафінадного заводу. В третьому районі, в районі Загребелля, переміг проект номер 38, екоплатформа, це благоустрій ботанічного саду. В четвертому районі переміг проект номер 29, це облаштування пішохідного переходу біля 12-ї школи. В центральному районі переміг проект номер 28, це спортивний майданчик в школі НВК номер 10. І в шостому районі переміг проект номер 12, це облаштування католицького цвинтаря. Автор проекту переможця Юрій Сокальський розповідає, польським цвинтарем у Бердичеві опікується декілька років. Нині кладовище потребує багато коштів для реконструкції, бо знаходиться у занедбаному стані. Там потрібно відновити якомога більше пам'ятників. 100 тисяч гривень – сума, яка не покриє усіх витрат. Але з чогось, переконує, треба розпочинати. Католицька громада підтримала чоловіка в останні дні голосування, активно долучившись до процесу. Пан Юрій переконує, реалізація проекту дасть змогу привернути увагу туристів, а ще належним чином віддати шану предкам. Бо щороку на процесіях у День померлих це доводиться робити серед кущів, хащів та сміття. Адже це наші духовні витоки, цвинтар. Ось для чого це цікаво. Це знаковий проект. Він буде служити не тільки польській католицькій громаді, а для всього міста. Розчищення, відновлення пам'яток, влаштування алеї, якщо вдасться паспортизація, але я думаю, нам польська громада також допоможе. Автор 5 проєктів та спостерігач за підрахунком голосів Юрій Мельник зауважує, помітив ряд недоліків. Зокрема, агітацію авторів проєктів при голосуванні. Це, каже, є порушенням правил положення бюджету участі. Але я, до речі, не бачу в цьому великий недолік, тому що всі автори проєкту мали можливість прийти на дільницю і розповісти про свій проєкт. Зі слів спостерігача, деякі бердичевляни голосували декілька разів різними паспортами за родичів і знайомих. Окрім того, він наголошує на відсутності конкурентоспроможності проєктів. Основні такі найбільш потужні проекти були розміщені у 5-6 районах. А є такі проекти, які були, наприклад, як Червона Гора чи Загребля, вони мали по 3-4 проекти, тобто вони мали великі шанси, щоб один проект точно був реалізований. А в 5-6 районах знаходилось 18 і відповідно 16 проектів. Тобто із них тільки буде переможець один. До того ж, на його думку, відсутність онлайн-голосування на сайті теж відіграло свою роль. До цього зауваження робоча група не дослухалась. Самі автори проєкту пропонували створювати окрему онлайн-форму для того, щоб голосувати. Можна навіть було створити примітивну онлайн-форму в такому сайті, як Google Forms. Вони до цього не долучалися і за цього багато голосів молоді було втрачено. У міськраді погоджуються, недоліки у процесі голосування дійсно є. Тут приймали зауваження на різних етапах бюджету участі. Вже, кажуть, мають що змінити у положенні бюджету участі та у проведенні процесу голосування. Наступного року спробують проводити голосування у паперовому та онлайн-варіантах. Та в основному, запевняють, всі процеси проводили прозоро. Претензій після підрахунку голосів не мають. Нині настає найголовніший етап. Проекти переможців потрібно реалізувати до кінця 2017 року. Тоді вже можна буде планувати наступний бюджет участі. Люди все ж таки довірились, повірили, тому що бюджет участі – це можливість для покращення і для покращення міста, для розвитку міста, свого району. Авторів проєктів переможців мають запросити, ймовірно, на найближчу сесію, щоб привітати та планувати, як співпрацювати далі.